Кожен вівторок протягом року для цих жінок починається однаково. Зранку вони приходять на волонтерську кухню «Шалені їжаки», щоб приготувати страви для поранених військовослужбовців, які перебувають у тернопільських лікарнях. Усі ці жінки – матері дітей з інвалідністю, які попри власні обов'язки прагнуть долучитися до підтримки захисників. Долучаються хто по своїй, кажуть, ініціативі, але плюс до того, у нас ще, кажуть, є така невеличка проблема, тому що у нас є діти, які мають невеличкі проблеми зі здоров'ям. Комусь виходить, цей тиждень приходить, комусь не виходить, тому що зараз такий період, ще, як кажуть, ГРВІ, всякі вірусні захворювання. Тобто основний кістяк у нас є 4-5 чоловік, які приходять постійно, а основна кількість, ну, загальна ще кількість, то до 10 чоловік кожного тижня, кожного вівторка. До приготування їжі для військових долучається і пані Наталія. Нам тут, якби там не було, нам тут є легше, ніж хлопцям на фронті. Хочемо вкласти частинку своєї душі, любові, турботи в ці наші страви домашні. В середньому волонтерки готують за день більше 100 порцій домашньої їжі. Це різноманітні супи, солодка і солона випічка, м'ясні та овочеві другі страви. Меню оновлюють щотижня. Ми фасуємо в одноразові лоточки, одноразово і солодке окремо, і друге. Тобто одноразово порційно все фасуємо. І віддаємо їм скільки штук, яка в них є, лежить на даний момент відділення. Це, що ми можемо зробити в даний момент для них. Ну і плюс їжа, тому що кожна людина хоче, як кажуть, нормально прохарчуватися, і кажуть, щоб була якась турбота про людину. Жінки розповідають, що всі продукти для приготування закуповують за кошти благодійних внесків або отримують безпосередньо від небайдужих людей, які самі привозять необхідне. На постійній основі нас забезпечують і продуктами, і так само і гігієною, які є запити хлопців. Також за рахунок донатів, з якими безмежно вдячні. І дуже дякуємо, якщо до нас будуть долучатися нові організації, нові люди, донатами, продуктами. Будемо дуже за це вдячні. Підтримати волонтерок кухні «Шалені їжаки» можете і ви. Реквізити для донатів шукайте на сайті телеканалу ТВ4 у розділі «Допомога» або на фейсбук-сторінці волонтерської кухні.